Концерт відбувався в рамках першого етапу всеукраїнського туру «Захід Південь» і приурочений до 330-річчя від дня народження Йоганна Себастьяна Баха. Музиканти зіграли кращі його твори, а взагалі симфонічний оркестр «Арката» пропагує різножанрову музику. І класику, і барокко, і романтичну музику, і навіть сучасні проекти у нас були. Наприклад, цей проєкт, що ми привезли зараз в Житомир з двома такими цікавими особистостями, як Кирило Стеценко, як Георгій Матвієв, вони кожен працює в своєму жанрі і, так скажімо, це новий погляд. В глядацькій залі зібралась музична еліта Житомирщини і ті, хто цінує справжню класичну музику. Камерний оркестр «Арката» досить відомий вже нам, житомирянам, і, звичайно ж, Кирило Стеценко. Прізвище досить відоме, він прямий родич видатного композитора Кирила Стеценка, композитора минулого століття. Дуже класно, дуже здорово. Скрипаль Кирило Стеценко презентував програму, яка поєднує класичну музику українську у своїй інтерпретації. Прозвучала і транскрипція для двох скрипок у супроводі оркестру, а Георгій Матвієв на електробандурі зіграв навіть рок-н-рол. Якщо ця музика живе вже більше 300 років і ходить по всьому світу, і весь світ вклоняється цьому композитору і його творам, не може не зачарувати. Стеценко – це ж така культура глибока, так що дуже приємно, що нарешті до нас приїздять, і ми можемо насолодитися тою музикою і цими концертами.